Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими». Розділ номер 12. Назва «Головне, що надійно». Нам багато доводилось чути про те, що є речі надійні, а також і ненадійні. Хоча в загальному ми все розуміємо, і ці поняття досить широко використовуються в різних сферах нашого життя. Ми припускаємо однієї великої помилки. Ми втрачаємо відчуття ризику саме тому, що у більшості ця надійність відбиває нові можливості і формує ту буденність, котра нас оточує. Саме тому, коли людина вам говорить, все так дістало, все так одноманітно, буденно, хочеться чогось нового, такого, щоб було багато вражень, будьте певні, ця людина живе у своїй зоні комфорту, куди навіть краплинка ризику не потрапляє. Що ж більшість розуміє під словом ризик? Це настільки страшне слово, що велика частина бажає уникнути контакту з ним. Я і мій партнер по бізнесу Роман бачимо так, якщо справа ризикована, тоді вона несе в собі новий досвід, нові враження. І ми, коли обговорюємо проводження нових маркетингових ходів з нашими маркетологами, чуємо від більшості з них слова. О, це дуже ризикова справа. Навіщо робити це, якщо продажі так на хорошому рівні? Невже справді так важко поєднувати ризиковану справу зі своїми думками? Більшість приймали рішення, виходячи з того, що на ці кроки у нашій компанії будуть потрібні нові кошти для розвитку бізнесу і підняття його на вищий рівень. Але ніхто не дивився навіть на те, що ми можемо отримати, ризикуючи такою сумою. Всі одночасно шукали негатив від цієї ситуації, котра виникла в процесі пошуку нових можливостей. А ми з Романом бачили те, що можемо втратити, і побачили ту сторону перспектив, котра була за лаштунками. Скільки ми не пробували донести до людей наші твердження, вони просто впирались. І як виявилось, це був страх нового. Саме те, що ми описували декілька розділів вище. Страх нового не дозволяв ризикувати тим, що є, заради більшого. Ми з Романом довели справу до кінця і бачили, скільки ж ми отримали нових клієнтів, скільки ми отримуємо нової практики, набуваючи досвід. Ризик нас не зупиняє. Ми йдемо просто і рухаємось вперед. Навіщо тоді приймати рішення, якщо все можна залишити так, як є? Тут співробітники мали рацію. Бізнес буде працювати і приносити дохід. Так чи довго так буде? Пам'ятаєте, ми говорили в главі про сприйняття нової інформації, про втілення нових кроків? Ось саме це впливає на швидкий ріст і постійне удосконалення. Уявіть собі, як компанія, котра не приймає рішення оновлення для споживачів, може витримувати конкуренцію. Як я описував раніше, компанія, яка не хотіла нічого змінювати, так і занепала. Саме тому, що ринок розвивався дуже швидко, і всі повинні розвиватися, а хто відстає, той не перший. Ось так і в нашому житті. Чим більше ми ризикуємо, тим більше досвіду і позитиву ми отримуємо. Так. Справді, ми ризикуємо якоюсь частиною. Я завжди здаю собі запитання, заради чого я це роблю. І коли в мене в голові вибудовується відповідь, я отримую чітку картину і бачу, що все, що я роблю, мені принесе ось це і оце. Якщо я вважатиму цю справу вдалою, тоді я просто завершу роздуми і візьмусь до справи. Важливо після відповіді братись за справу. Якщо ви сказали собі, що це буде вигідно, тоді ризикуйте. Чим довше ви зволікаєте, тим більше втрачаєте мотивацію і запал зробити ризиковий крок. Це дуже важливо зробити. Все швидко, щоб часу на інші думки просто не було. Часто люди запалюються, роблять розрахунки, кажуть, що це справді вигідно, і чекають. Далі чекають. День за днем минає, думки розвіються, і врешті-решт просто зупиняються. Людина вже більше не сприймає позитивно дії, що повинні були попливати на її майбутнє. Одним словом, ризик для неї стає невиправданим, або ж вона починає підказувати собі, що краще зробити це пізніше, тоді, можливо, і вийде щось, а зараз краще просто зачекати наступної нагоди. І так день за днем все минає, нічого не змінюється, і нагода, як не дивно, не трапляється. Тому якщо в перспективі виникає можливість ризикнути, то залежить від вас, варто чи не варто це зробити. Тому не зволікайте, а робіть все спонтанно, відповідайте на адекватні пропозиції так, байдуже, в бізнесі це чи в житті. Запитайте себе, а чому б і ні? Наскільки це складно сприймати ризик як новий шанс, нову можливість? Важко сприймати все таким, як воно є. Люди деякі речі роблять дуже складними, а деякі простими. Але потрібно пам'ятати, що кожна людина – це особистість, яка робить висновки, виходячи з своїх бажань і свого досвіду. Тому, коли люди кажуть вам, що щось може не вийти, тоді вони говорять це, озираючись на себе. Можливо, для них це буде важке чи недосяжне, а для вас це може бути простою, легкою роботою. Тому приймайте рішення самостійно, із власних відчуттів. Слухаючи думку інших і притримуючись її, ви робите так, як вони. А ви робіть по-своєму, підходьте творчо до нових справ,
так, як вам хочеться, і ви тоді набудете для себе максимум досвіду з цієї справи. Творіть так, як вважаєте правильним. Просто робіть те, що хочете, і не відходьте від задуманого. Все буде так, як повинно бути. Ризикуйте, досягайте успіху і творіть. На своєму концерті відома співачка з України Наталя Валевська сказала чудові слова. Щоб не трапилось, тримайте хвіст пістолетом. Із будь-якої ситуації, будь-якого ризику в житті намагайтесь почерпнути максимум, і все у вас буде чудово виходити. Дійте, як казав хтось, щастя в бездіяльності немає. Адекватне сприйняття ризику дуже необхідне в сучасному світі. Всі, що працюють, так би мовити, надійно, ризикують найбільше. Це чудово описує Роберт Кіосакі. Він розповідає, що коли ви найманий працівник і підпорядковуєтесь законам компанії, то ризикуєте набагато більше, ніж власник бізнесу. Досить хитре запитання, чому люди, працюючи на роботі, завдяки надійності, беруть кредити і купують все необхідне за останні гроші, не підозрюючи, що гроші можуть не надходити, якщо їх просто звільнять з роботи. А якщо це відбудеться, криза помітна зразу. Отже, робота виявляється потужним ризиком, тому перш ніж дивитись на речі, нібито й не ризикові, спробуйте добре розібратись, наскільки вони надійні. Саме тому є необхідність в адекватному сприйнятті як ризиків, так і надійних на перший погляд справ. Знову повторюю, що саме ви керуєте всім, і саме ви приймаєте рішення. І тоді, коли кажете так, і тоді, коли кажете ні. Тут все звично, тому в наступному розділі розглянемо саме цю тему. Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими».